Багнюка та дим, вибухи та вогонь зі стрілецької зброї – це реалії тренувань українських захисників. Такі умови під час навчань потрібні навіть досвідченим бійцям, щоб зберегти навички, зазначають у командуванні об'єднаних сил ЗСУ. На одному з вишколів побував і мій колега Анатолій Журавльов. Його репортаж далі. Тут панує атмосфера реальних бойових дій. Працює піхота, працює військова техніка. Українські захисники відточують навички у північній операційній зоні. Більшість із них уже досвідчені воїни. Втім, вони кажуть, тренування – надважлива справа. Фізична підготовка, технічна підготовка, тактична підготовка, медицина – це все повинно бути, особливо в спецпідрозділах. Але саме важливе підготовці – це психологічна підготовка. Кілька локацій, і кожна максимально наближена до умов передової. Ось ця – одна з найскладніших ділянок, кажуть бійці. Довжина цієї смуги перешкод понад 100 метрів. Воїни мають пройти її в обидві сторони. Тут тренуються і фізичні якості бійців, і психологічні, і тактичні. За легендою, на зворотньому шляху серед воїнів з'явилися поранені. Тепер завдання побратимів – евакуювати. Під акомпанемент вибухів та пострілів. Відпочіть, командири! Та тутки! Тутки! Командири, відпочивай! Тримай! Давай! Ця смуга так і називається – психополоса. Тобі ж, військовослужбовець проходить, на його максимально тиснуть інструктори. Тисне вогні, там зриви. Задача, щоб вивести людину із своєї колії. На жаль, у нас був один 300-й, але ми його шикарно евакуювали. Основний момент цих навчань – треба, щоб виділити оцей бойовий інтелект підрозділу. Якщо його нема, підрозділу, кожен один полінний воїн. Всі, хто пройшов цю полосу, да, вони, самооцінка їх в рази збільшується. І вони тоді, ті, хто не проходив, на їх дивляться, як, ну що, салаги? Тому я задоволений сьогодні, як вони пройшли, хлопці. Позитивно загальну підготовку бійців оцінили і в командуванні об'єднаних сил ЗСУ. Підрозділ діяв злагоджено, він отримав високу оцінку, але я також свідомий того, що ці заходи необхідно проводити і надалі, і постійно тренувати війська, сили, для того, щоб, по-перше, виконувати завдання у північній операційній зоні. Зокрема, сьогодні тренувався підрозділ контрдиверсійної боротьби, і також тут тренувалися підрозділи, які в майбутньому, можливо, будуть задіяні на півдні або сході нашої країни. Самі ж бійці наголошують, готові виконувати нові поставлені завдання на передовій. На кожного нашого бійця 45 оцих уродів. Ви розумієте, скільки у нас роботи? Тому у нас приказу помирати нікому не було. Тільки виживаємо, тільки перемагаємо. Вперед! Анатолій Журавльов, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».